У Волиняна вилучили вантажівку. Через підроблені документи на митному посту Ужгород вантажний 24-річний перевізник, який переміщував товар з Євросоюзу, надав митникам свідоцтво про реєстрацію вантажівки, де вказувалась її повна маса – 3,5 тонни. Втім, інспектори виявили в нього документи і на інше подібне вантажне авто. Тож для встановлення автентичності документів звернулися до територіального сервісного центру МВС щодо легітимності виявлених свідоцтв про реєстрацію вантажівки. Відтак з'ясували, що подане до митного контролю свідоцтво про реєстрацію вантажівки було видано на інший транспортний засіб і є недіючим. Наразі відносно перевізника складено протокол за частиною 2 статті 471 Митного кодексу України. Незадекларований товар, а це розчин для локального радіювання різних найменувань, орієнтовна загальна вартість якого у мережі інтернет складає понад 1 мільйон гривень, тимчасово вилучено, а справу розглядатиме Закарпатська митниця.